Як спілкуватися з дитиною, якщо вона за кордоном? Друзі, вітаю! Мене звати Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі «Батьківська кухня». У цьому відео хочу поділитись з вами форматами свого спілкування з сином, йому майже 14 років. Він знаходиться у Фінляндії, а я зараз знаходжусь, звичайно, в Україні. Працюю психологом і веду волонтерську діяльність. Всі формати спілкування з сином, звичайно, прийшли з того періоду, коли до війни ми були разом. Я спеціально не включаю у ці формати нашого спілкування телефонні розмови і обмін якимись прикольними відосиками, фотками. Ну, я так вважаю, що всі це роблять. Да? А ось ділюся з вами форматами саме свого спілкування з сином, задля того, щоб ви надихнулись на якесь, може, більш якісне спілкування зі своїми дітьми, можливо, щось пригадали і додали якийсь формат у ваше спілкування з дитиною, ну і так далі. Отож, перший формат. Відеоогляд. Так, якщо тобі було цікаво зверніть на нашу квартиру, то... Інколи я прошу сина зробити відеоогляд чогось. Це може бути гра. І так, обзор на всі мої встановлені ігри в Стімі. І почнемо по порядку. Це може бути майданчик, на якому він катається на трюковому самокаті, це може бути відеоогляд квартири, це може бути відеоогляд району, тому що я ніколи не був в Фінляндії, мені, звичайно, цікаво, яке там життя, як там, що відбувається, як там, що виглядає, і син це робить. Звичайно, коли він знімає цей відеоогляд, в нього виникає у голові щось типу сценарію. Він робить це тільки тоді, коли в нього є натхнення, а не просто тоді, коли я його попросив. І потім присилає мені готовий файл. Там є деякий монтаж, звичайно. Я дивлюся, і ми потім це обговорюємо. Мені справді дуже цікаво, і це такий формат. Ну, мені він дуже подобається. Другий формат – це обмін подарунками. Я присилаю сину фізичні посилки з чимось смачненьким з України. Печиво, цукерки і так далі. А син мені присилає в основному віртуальні подарунки. Може купити мені, подарувати якусь гру. До речі, я майже там ніколи в цю гру, може, і не зіграю, а так от подивлюся її, що там за гра. Просто заради інтересу. А, тому що ну, немає часу так часто грати і багато повноцінно. Інколи подарує якісь ігрові предмети в одній грі, в яку ми постійно граємо. Далі я про неї теж вам розповім. Це така у нас традиція обмін подарунками. Наступна традиція – це творчі вечори. В нас вони проходять з гітарою. Ми через відеодзвінок у Телеграмі співаємо один одному пісні. Але тут ми використовуємо додаткову апаратуру. В нас є зовнішні звукові карти – гітари, які підключаються до цих карт, і мікрофони. Таким чином можна співати і дуже круто чути один одного з всіма ефектами, які можна накласти на голос та на гітару. Наступний формат – це сумісна гра. Перша гра – це CSGO. Я візьму, я попробую з СІСПом. Ну, з калашом сложно, звісно, це. Нужно постійно в голову цілитися. Та взагалі, з любим оружием. Сложно, просто коллажа еще есть соблазн зажать. Ай-яй-яй-яй! Хорош. Ну да. Тут на пистолетке папе равных нет. А друга гра це Майнкрафт. І ось у грі CSGO в нас такий договір з сином, що він мені інколи дарує якісь прикольні скіни для мого персонажу, а я всі гроші, які я там ігрові заробив, переправляю йому, щоб він купляв собі такі більш дорогі скіни. Ну, тому що йому хочеться, щоб там все виглядало круто. А у Майнкрафті у нас у творчому режимі великий проєкт під назвою «Життя біля пагорба». І там у нас така домовленість, що ми граємо, я будую споруди, а син будує у цих спорудах, займається декором. І виходить дуже такі круті проєкти, маленькі, у рамках одного великого проєкту. А, до речі, забув сказати, у CSGO ми граємо один на один і у режимі напарники. Дуже
цікаво. Звичайно, під час всіх цих ігор ми на зв'язку, ми спілкуємося і обговорюємо стратегію, якусь, якісь плани. І це дуже, дуже цікаво. Це, знаєте, що нагадує? Це нагадує якісь походи, прогулянки, які були в нас до війни, коли ми могли удвох гуляти і розмовляти про щось, щось планувати. Це такий особливий, особливе таке спілкування під час гри. Воно не схоже на прості ну, телефонні такі дзвінки. Тому я це вважаю, що цей формат додає такого трішки іншого такого спілкування, яке відрізняється. І останній формат – це читання у голос. Я до війни читав своєму сину книжки і зараз продовжую це робити, але зараз я, звичайно, пишу це на диктофон свого смартфону і відсилаю сину файли у Телеграмі, і він їх прослуховує. Друзі, я думаю, що вам було корисне це відео. Якщо у вас виникли якісь думки або питання, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно про це прочитати. Дякую за перегляд. До зв'язку.